Делегацію у складі членів Національної академії аграрних наук України та представників Міністерства агропромислового розвитку зустрічають на території приватного сільськогосподарського підприємства «Павлівське» на Сумщині. Тут вирощують лебединську породу корів. Вона унікальна тим, що несе в собі генотип А2. Тобто корови можуть давати так зване янгольське гіпоалергенне молоко. Ми у 2020 році від наших корів лебединської породи одержали 6205 кілограм молока. Ну, чим унікальна ця порода? Тим, що вона характеризується продуктивним довголіттям. Вона використовується не дві, не три лактації, а корови живуть і продуктивно, значить, віддають молоко і п'ята, і шоста, і сьома лактація. Лактація – це коли коровка осімінилась і одержали ми одне тельотко. Ми вже являємося племінним репродуктором з розведення корів лебединської породи. Появи гіпоалергенного продукту передували 10 років дослідження генотипів корів лебединської породи. Сьогодні стадо корів такої породи нараховує на Сумщині трохи більше 1600 голів, з них 325 на підприємстві «Павлівське». На фермі для них створили максимальний комфорт і всі умови, необхідні для того, аби корови підтвердили свої генетичні якості високої продуктивності. У нас в області залишилось лише три господарства, що займаються розведенням худоби цієї породи, і одне господарство є в Чернігівській області. Інститут сільського господарства Північного Сходу Національної академії аграрних наук ініціювали написання такого листа до Національної академії аграрних наук, щоб лебединську породу внесли у реєстр локальних і зникаючих порід, і щоб мали в подальшому можливість господарства її зберігати. Тому що ці тварини не мають такої високої продуктивності, як корови голштинської породи, які є основними виробниками молока. Продуктивність, ну, у даному господарстві знаходиться в межах 6-7 тисяч кілограмів молока за лактацію. Для бурих порід це нормально, але для рентабельності галузі молочного скотарства можна було би більше. Але ця порода не може скільки дати, тому для того, щоб такі корови зберігати, нам потрібно чимось їх підтримати. І ми дуже вдячні нашій академії національних аграрних наук, яка робить цю поїздку заради того, щоб бура худоба в нас в Україні була, ну і, зокрема, на Сумщині. Ну, і вважаю, що цей захід дозволить нам зберегти цю породу. В свою чергу науковими установами НААН було розроблено цільові програми збереження генофонду зникаючих і локальних порід в Україні. Але до цього часу вони не затверджені галузевим міністерством і не отримали офіційного статусу. Весь час ми якби працюємо з міністерством над тим, щоб виділити кошти на підтримку цих господарств. В цьому році таке розуміння, воно якби було і раніше, але не завжди це виходить, є підтримка в тому плані, що внесено до розподілу коштів цей напрямок, і, ну, є всі надії на те, що, і так ми сподіваємося, що з нового року вона запрацює. Багато порід просто зникли, не знаю, з нашої карти чи з чого, в господарствах нема, а вони, ці породи, є носіями цінних генетичних ознак, вони мають ті якості продукції, яку ми від них отримуємо, особливі, в тому числі, от як лебединська, це є носій ген. І в кожному музеї по Україні їдеш, є картина приблизно такого характеру, де намальовані воли, там ще щось. А це ж сіра українська худоба, від якої пішла в свій час лебединка. Ми повинні до цього ставитися як до нашого національного продукту і берегти його. Тому я вважаю, для розвитку фермерського господарства, для органічного виробництва продукції тваринництва, для дрібнотоварного виробництва молока, це має велику перспективу, якщо програма, звичайно, а я вірю, що вона буде, бо ми все робимо і
сьогоднішня поїздка цьому і присвячена. Виробництво такого молока дозволить зберегти лебединську породу, а виведення продукту на ринок спонукає фермерів до вирощування бурих порід, кажуть науковці. Крафтовою переробкою лагідного молока на Сумщині займається компанія «Оберег». Дуже приємно, коли приїхати в європейську країну і тебе пригощають якоюсь традиційною стравою, яку можна і привезти в Україну. І хочу запевнити, що саме із, в тому числі із лебединських корів, із молока, які вони дають, так само можна крафтовий сир практично виробляти, який нічим не вступає французькому, італійському чи голландському. Лебединська порода має унікальну можливість підтримати як маленьких діток, у яких є алергія, в яких є відхилення від травлення, так і людину старшого віку, де кальцій відіграє величезну роль, і природній кальцій у вигляді молока А2А2, яке позитивно впливає на травлення, буде дуже позитивним. І важливо, що сьогодні є представники Міністерства аграрної політики та продовольства, які безпосередньо впливають на процес прийняття рішення, на порядки використання бюджетних коштів. Державної підтримки потребує галузь тваринництва, переконаний керівник департаменту агропромислового розвитку обласної адміністрації. Цього року урядом прийнято постанову, яка розширює та вдосконалює державну підтримку розвитку тваринництва та переробки сільськогосподарської продукції. Йдеться, зокрема, про відшкодування племінних ресурсів до 80% і витрат на реконструкцію і будівництво тваринницьких об'єктів з лініями переробки. Крім того, державну допомогу отримали фермери у вигляді спеціальної бюджетної дотації на корів. Якщо в минулому році такі виплати були на рівні 3000 гривень на одну голову, то в цьому році вони зросли до 5000 гривень. І господарства нашої області теж саме беруть активну участь в таких програмах фінансової підтримки. Якщо це відшкодування дотація за перерозподілю власного відтворення, то у нас 19 господарств взяли участь в цьому напрямку державної фінансової підтримки. І за активністю в цій програмі ми були на третьому місці в Україні. Галузь тваринництва в Україні має всі перспективи для розвитку, зокрема і через збереження лебединської породи. Сьогодні важливо зацікавити цим самих виробників. Департамент аграрного розвитку Мінагрополітики разом із НААН вирішили розробити план заходів із підтримки господарств, які вирощують і утримують такі поголів'я. Для цього звернулися до Кабміну щодо виділення 150 мільйонів гривень. Саме тому ми і звернулися до Кабінету міністрів для того, щоб виділили кошти для підтримки менш продуктивних, але значно корів і свиней, і овець, м'ясо і продукція, і молоко яких значно цінніше, поживніше, і з них можна виробляти так звану крафтову продукцію. За підтримки уряду, переконані науковці, унікальна лебединська порода корів буде відроджена в Україні. Марина Карпенко, Володимир Сурков, АТВ.